Переселенці з Донбасу не сидять, склавши руки, а намагаються бути корисними. У Дніпропетровську в центрі «Допомога Дніпра» вони об'єдналися і виготовляють різні предмети в техніках «хендмейд». З матеріалами допомогли волонтери. Тепер вони вирішили провести благодійний ярмарок. Запрошують і місцевих майстринь, а також тих, хто хоче навчитись робити твори власними руками. Всі гроші, виручені від продажу експонатів, направлять на потреби АТО, а також передадуть дітям, переселенців та сиротам. Для того, чтобы заниматься именно изготовлением этих изделий, можно приходить по адресу проспект Карла Маркса, 119А, комната 46, 4 этаж. Сама ярмарка, мы ее планируем провести 28 февраля в 12 часов. Проходить ярмарка будет там же, в центре «Допомога Днепра».